Моє вітання. З квітня багатодітні родини отримуватимуть фінансову допомогу у розмірі 1700 гривень, повідомляє Кабмін. Виплати передбачені на третю і кожну наступну дитину. Про це говоримо сьогодні. Гість студії – директор департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Вадим Боярський. Вітаю вас. Добрий вечір. Розпочнемо розмову уже за декілька хвилин. Наразі в ефірі сюжет моїх колег з Луцька. Лучанка Оксана Коваленко виховує 4 дітей. Старшому сину від 23, найменшому – 2 роки і 3 місяці. Є ще 10-річна дочка і 18-річний син. Родина має посвідчення багатодітної і претендує на додаткову допомогу від держави. Жінка каже, про виплату чула, але в соцзахист ще не зверталася. Скопіювала перелік документів, які потрібно здати для того, щоб мати ту допомогу. Дуже хороша ця річ доплачувати, тому що і 860, і плюс 860 до оцієї нової суми, все одно цього є недостатньо. Було би добре, аби в наступні роки потрошечки оцей рівень довели хоча б до рівня споживчого кошика. Зі слів багатодітної мами, на наймолодшого сина в місяць вона витрачає близько 5000 гривень. Це витрати на їжу, хоча родина економить, бо вирощує власну городину, одяг, ліки або вітаміни, засоби за доглядом дитини та комуналку. Каже, нині від держави на наймолодшу дитину отримує 860 гривень. Як багатодітна сім'я, користується пільгами при оплаті комунальних послуг. Ми не та сім'я, яка розраховує на таку підтримку держави, але знаю, що є дуже багато родин, в яких є троє дітей, і для них ця допомога буде дуже такою хорошою підтримкою, щоб ті батьки не були засмикані і не думали, за що купити штани, нові черевики, де купити йогурт. На Волині мешкає близько 18 тисяч багатодітних сімей, розповідає директорка департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Оксана Гобот. Каже, третина з них мають дітей до 6 років. Якщо в складі багатодітної сім'ї, якої є троє або більше дітей, є хоча б одна дитинка до 6 років, відповідно, дана сім'я вправі скористатися новою державною програмою, це допомогою на дитину до 6 років в багатодітних сім'ях, і щомісяця отримувати 1700 гривень без врахування сукупного доходу сім'ї. Аби оформити допомогу, родина повинна звернутися до управління соцзахисту міста чи громади, у якій мешкає, з визначеним переліком документів, каже Оксана Гобот. Заявою представити документ, що ви є багатодітною сім'єю, представити свідоцтво дітей і, відповідно, допомога буде нарахована. Зі слів Оксани Гобот, на Волині є сім'ї, в яких виховують троє і більше дітей до 18 років, але посвідчення багатодітних не оформили. Каже, без цього документа допомогу у розмірі 1700 гривень на дитину до 6 років отримати не вдасться. Всі управління соціального захисту населення забезпечені бланками посвідчень. Проблем немає, це всього-навсього два відділи. Один відділ пільг, який призначає статус і надає пільги, другий відділ допомог, який виплачує. Тому можна в один день вирішити всі питання, але для встановлення статусу не забудьте взяти фотографію 3х4. На оформлення документів багатодітні сім'ї мають 3 місяці, каже Оксана Гобот. Якщо заява буде подана включно до 1 липня, тобто 3 місяці є для того, щоб подати документи і можливість отримати за 3 місяці допомогу. Оформивши цю допомогу, за рік багатодітна родина отримує понад 20 тисяч гривень на кожну дитину до 6 років. Зі слів багатодітної мами Оксани Коваленко, планує витратити ці гроші на відпочинок і розвиток свого наймолодшого сина. Гроші ніколи не бувають зайвими, коли є діти. Бо навіть якщо ти маєш все необхідне, ти матимеш можливість щось зробити для своєї дитини у плані розвитку, віддати на якийсь гурток, купити більше книжок, кудись поїхати влітку. Черкащанка Тетяна Родіна – багатодітна мама. У неї підростає троє хлопців – 6, 7 і 2 років. Жінка перебуває у декреті по догляду за дітьми, зараз не працює. Сімейний бюджет складається з заробітків мого чоловіка в основному. Ну, допомагають іноді ще батьки його, наприклад, можуть допомагати. І ну, такі невеличкі виплати на дітей, те, що ми отримуємо. Ну, зараз я отримую на одного, на меншого до 3 років виплату 860 гривень на місяць. Тетяна каже, користується пільгами на комунальні послуги та проїзд дітей старше 6 років. І додає, що більшу частину сімейного бюджету витрачають на дітей.
Багато йде, да, звісно. Того, що одяг кожен раз купляєш новий, хоча ми і так економимо за рахунок того, що в нас троє хлопців, ми передаємо від старшого меншому. От, але все одно, наприклад, такі речі, як взуття або там верхній одяг буває сильно зношується, що все одно приходиться, доводиться купляти новий, тому що ну, за сезон діти, вони ж такі рухливі. Там взуття, наприклад, стирається, збивається, що ну, неможливо користуватися знову. За словами директора Департаменту соціальної політики Олега Гудзенка, відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 13 березня цього року, допомога призначається на третю кожну наступну дитину до досягнення 6-річного віку. На даний момент нам відомо, постанова передбачає виплату допомоги багатодітним родинам у сумі 1700 гривень на кожну дитину до досягнення кожною дитинкою 6 років. Щоб отримати цю допомогу, одному із батьків потрібно звернутися у найближче відділення соціального захисту населення, написати заяву на отримання грошей. Якщо батьки приходять до нас, до органу соціального захисту на своїй місцевості, вони надають відповідний перелік документів. Тобто вони можуть надати копію і документ, що вони встановлений статус багатодітної родини, і відповідно надати ще копії свідоцтв про народження самої дитини. Відповідно, ми будемо вираховувати досягнення років, будемо дивитися, скільки дитинці років, і відповідно будемо призначати цю допомогу відповідно тій кількості дітей, які мають на це право. За словами Олега Гудзенка, у Черкасах є 1095 багатодітних сімей. Нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії бачите на своїх екранах. І у нас в гостях директор Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Вадим Боярський. Отож, пане Вадиме, розкажіть більше, які родини на Тернопільщині можуть претендувати на цю допомогу, передбачену урядом? На цю допомогу претендують, і я думаю, і вже претендують, і будуть претендувати ці сім'ї, в яких виховуються багатодітні сім'ї, в яких виховуються діти до 6-річного віку. Тобто йде мова зокрема про багатодітні родини, у яких є діти до 6 років. Мається на увазі загалом, що всі діти мають бути до 6 років, чи лише одна третя дитина якщо, найменше? Якщо є будь-яка дитина до 6-річного віку багатодітної сім'ї, то на цих дітей виплачується щомісячна допомога 1700 гривень. Тобто, якщо сім'я складається, наприклад, з 5 дітей, двох яких до 6-річного віку, то буде виплачуватись на кожну дитину цих двох до 6-річного віку буде виплачуватись 1700 гривень на кожну дитину. Чи маєте інформацію, скільки родин на Тернопільщині загалом мають статус багатодітних, скільки з них можуть претендувати саме на цю фінансову допомогу? В попередніх новинах у вашому сюжеті озвучили, що заступник директора департаменту Воронко Олег Степанович озвучив цифру понад 8 тисяч сімей. Це ті, в яких є діти до 6 багатодітні сім'ї, в яких є троє і більше дітей. Це ті, які отримують пільги від держави, як багатодітні сім'ї. Загалом близько 13 тисяч багатодітних сімей проживає на території Тернопільської області. Тобто така кількість, близько 13 тисяч. Скільки сімей з цієї кількості можуть отримувати допомогу, передбачену урядом? З цих 13 тисяч сімей будуть отримувати допомогу ті, кого є діти віком до 6 років. Це десь приблизно понад 5 тисяч сімей. Що їм потрібно робити для цього, щоб отримати ці гроші? Розкажіть докладніше. Потрібно звернутися до місцевого управління соціального захисту за місцем реєстрації, подати невеличкий пакет документів, це заяву на місці написати, єдину заяву для призначення всіх видів соціальних допомог, плюс додати копію посвідчення багатодітної сім'ї, додати копії про народження дітей. І все, власне, отримувати цю допомогу. Тобто саме такий пакет документів потрібно підготувати, відповідно принести його до місцевого управління соціального захисту населення. Так. Чи жителі Тернопільщини вже почали звертатися? Найбільше звернень ми маємо на сьогоднішній день, це за цих пару днів, це є Тернопіль, місто Тернопіль. В загальному близько 700 звернень є по Тернопільській області, в середньому по місцевих управліннях, по районних управліннях це від 16 до 50 звернень. Ну, в середньому десь так 30 звернень за цих пару днів до місцевого управління соціального захисту. Це говорить про те, що
І завдячуючи вам і засобам масової інформації, що інформаційна кампанія йде нормально, і надіємося, що всі сім'ї, багатодітні сім'ї, жителі Тернопільської області знають про цю програму і зможуть нею користуватися. Родина, яка не напише такої заяви, вона не буде отримувати коштів? Постанову дається зазор, тобто від 1 квітня і пару місяців для того, щоб, коли людина звернеться, наприклад, вже в травні, то є можливість повернутися до з 1 квітня для призначення, для виплати цієї допомоги. Але разом з тим ми рекомендуємо, щоб якнайшвидше подати документи для того, щоб скористатися цією програмою. Розкажіть, відколи загалом діє постанова і коли багатодітні родини зможуть отримати перші кошти? Постанова прийнята в березні місяці, свою дію розпочинає з 1 квітня. І зараз проводиться налагоджувальна робота, бо тому що всі управління користуються єдиною системою програмного забезпечення Міністерства соціальної політики для призначення соціальних виплат, налагоджується програмне забезпечення. Думаю, що після налагодження такого програмного забезпечення будуть проведені перші виплати. Чи відомо, що це буде у квітні? Я думаю, що це, швидше за все, це буде початок травня. Надіюся, що кінець квітня, можливо, початок травня. Яким чином отримуватимуть гроші багатодітні родини? Постанова передбачає те, що за вибором людини. Тобто вибір людина, сім'я робить сама і в заяві вказує, чи отримувати ці кошти через уповноважені банки, чи Укрпоштою, щоб Укрпошта доставила додому цю виплату. Тобто родина може обирати або банківська карта, або ж Укрпошта. Так, спосіб виплати родина вибирає самостійно. І також ви зазначили, що обов'язково в пакеті документів має бути посвідчення багатодітної родини. Так. Наскільки вам відомо, чи всі родини мають такі посвідчення, у разі того, якщо немає його, що потрібно робити? Для того, щоб виробити це посвідчення, потрібно звернутися до управління сім'ї при райдержадміністраціях чи виконкомом міст і написати заяву і отримати це посвідчення. А я нагадаю ще раз, що ми працюємо у прямому ефірі. Ви можете телефонувати і ставити запитання. Номер нашої студії ви бачите на своїх екранах. І питання, яке поставила у мережі Facebook глядачка Олександра Ковальчук. Пане Вадиме, чи не здається вам, що ця допомога для багатодітних – це передвиборчий хід? Чому, на вашу думку, таке рішення прийняли саме перед виборами президента? Я можу коротко відповісти на це запитання, що постанова не має терміну закінчення. Тобто вона працює і без обмеження терміну. Тобто вона розпочала свою дію і буде продовжуватись далі. Кінцевого терміну дії цієї постанови немає. Тобто багатодітні родини українські і далі зможуть отримувати кошти для своїх дітей. А йде мова саме, на вашу думку, чому саме зараз це рішення прийнято? Є прийнято ряд постанов Кабінету міністрів. Як ви пам'ятаєте, в минулому році було прийнято пакунок малюка для підтримки сімей з дітьми, в тому числі муніципальна няня. І це третій етап, як підтримка багатодітних родин. Зрозуміло, до нас звертається телеглядач. Доброго вечора, ми готові вас почути. Можете ставити запитання. Доброго вечора. Так. Скажіть, будь ласка, мамі є троє дітей, яким ще немає 6 років. Я рахуюся багатодітною, маю посвідчення, виплата буде тільки на останню дитину, третю, чи на всіх трьох буду отримувати. Дякую. Дякуємо вам. Дякуємо вам. Виплата, якщо у вас троє дітей до 6-річного віку, то виплата буде проводитись на кожну дитину по 1700 гривень місяць. Якщо, припустимо, у родині народжується двійня, чи має право ця родина на дві виплати, якщо це вже третя і четверта діти? Порядком передбачено, що якщо двійня – це буде це друга і третя дитина, то виплата буде проводитись на другу і третю дитину 1700 гривень до 6-річного віку. Тобто ми розуміємо, якщо двійня – це друга і третя дитина. Якщо двійня – це перша і друга дитина, то такої виплати не буде. На які ще програми можуть розраховувати багатодітні родини
при народженні, зокрема, дітей? Ті, що я вже фактично назвав, це всі для всіх сімей з дітьми. Це муніципальна няня, це пакунок малюка, це одноразова допомога при народженні дитини 41 тисяча. Разом з тим, багатодітні сім'ї в нас користуються такою державною підтримкою, як державна соціальна допомога малозабезпеченим сім'ям, і також субсидіями, всіма іншими соціальними виплатами. Зрозуміло, продовжимо. Наразі послухаємо ще одне запитання. Доброго вечора. Алло. Так, говоріть. Алло, алло. Ми вас чуємо. Ставте, будь ласка, ваше запитання. Мене звати Володимир. Тепер таке питання до Боярського. Відійдіть, будь ласка, від вашого телевізора. Наприклад, щоб вдягнути малу дитину. Які затрати йдуть на малу дитину, а що після 10 років? І книжки треба, і взутися, вбратися треба. А 6 років, то є маленькі. Менші затрати. А що з тими дітьми робити? Що їх відправити десь під церкву, щоб збирали гроші? Чи як ви то так рахуєте? Маленька дитина, малі затрати. Більша дитина, 10 років, 15 років, треба ж його вбирати. А тут більше вбирати треба, як маленьку дитину. Дякую. Ось таке маємо запитання. Що можете відповісти? Те, що ми говорили раніше, що скористатися іншими видами державної підтримки, так само і субсидії, тому що якщо сім'я багатодітна, але ж діти вже після 6-річного віку, ці діти розраховуються розрахунок субсидій, як члени сім'ї, які не мають доходу. Інші програми, тобто якщо державна соціальна допомога малозабезпеченим сім'ям, якщо є багато дітей в сім'ї, то там значно, відносно значно більші суми, ніж одна чи дві дитини малозабезпеченої сім'ї. Тобто, якщо п'ятеро дітей, то є суми по 10 тисяч допомоги в місяць і так далі. Але це, власне, ця програма розрахована тільки для дітей до 6-річного віку. Ви ще зазначили про програму, зокрема, «Пакунок малюка», яка вже діє. Як ви можете загалом охарактеризувати, зокрема, її ефективність? «Пакунок малюка» вже працює з вересня місяця 2018 року. Отримали пакунків понад 4700 пакунків. Отримано вже по лютий було включно сім'ї. Була одна повернення пакунку, тобто не стільки повернення, а скільки небажання отримати один випадок з тих 4700. Наразі програма діє, і були спочатку в засобах масової інформації, в соціальних мережах невдоволення якістю пакунків, але в нас по Тернопільській області це фактично було одне таке звернення чи два таких звернення офіційно на департамент. Ми ці звернення, відповідно, відправляли до поставщика ЮНОПСу для відповідного реагування. Я знаю, що на цей рік, вже починаючи з березня місяця, постачальник вже змінений ЮНОПСу. А щодо муніципальної няні, як наразі працює ця програма на Тернопільщині? Скільки є звернень? Ми мали на початках два звернення за такою допомогою, а вже маємо понад 10 звернень. І, разом з тим ця програма рухається повільно, але надіємося, що це буде допомога. Особливо ми бачимо в тому, що коли бабця чи дідусь доглядає внучку і ще не пенсійного віку, то люди стараються оформити статус. Нагадайте, будь ласка, основні умови цієї програми. Основна умова це бути оформленим підприємцем, або фізична, або юридична особа може надавати з відповідним видом діяльності цю послугу муніципальна няня і сплачувати відповідний податок. І 1626 гривень такої компенсації може отримувати один із батьків для компенсації часткової оплати муніципальної няні. Допомога при народженні дитини. Нагадайте, зокрема, який розмір можуть отримувати це батьки? Це понад 41 тисяча, і виплачується вона разово 10 тисяч і 860 гривень щомісячно
до трьохрічного віку. І отримують таку допомогу в нас в Тернопільській області 41 тисяча громадян. Чи відомо щодо зростання цієї допомоги щодо при народженні дитини? Чи є прогнози, що такі суми, зокрема, будуть збільшуватися? Ну, на сьогоднішній день цей розмір залишається сталим. Ось ці допомоги, які працюють наразі, соціальні ініціативи, чи як вони можуть вплинути на отримання субсидій родинами? Чи інших пільг? Чи інших пільг? Пакунок малюка не враховується в сукупний дохід при призначенні соціальних виплат, інших допомог, субсидій. Муніципальна няня також, компенсація по муніципальній няні не враховується, сукупний дохід. Допомога оця, яка буде багатодітним сім'ям, де діти до 6 років будуть враховуватись, інші види допомоги. Ще одне питання, яке нам ставлять у мережах. Як оформити муніципальну няню, якщо, припустимо, є бажання, але поки що людина, яка працює нянею, не має необхідного оформлення ФОПу? Що порадити? Оформитись фізичною особою-підприємцем, укласти договір з сім'єю про надання таких послуг. І нагадайте, як відповідно, куди потрібно звертатися, щоб оформити ФОП? Для оформлення ФОПу потрібно звернутися до фіскальної служби за місцем, відділення фіскальної служби за місцем проживання. Вони нададуть консультації для оформлення фізичного особи-підприємця. Після того укласти угоду з сім'єю про надання таких соціальних послуг і звернутися до місцевого управління соціального захисту з копією цього договору. Ще одне запитання нам ставить телеглядач. Доброго вечора, готові вас почути. Говоріть, будь ласка. Алло. Алло. Так? Алло. Так, говоріть. Алло. Ми вас чуємо. Говоріть. Алло, пане Вадиме. Так, добрий вечір. Пане Вадиме. Алло. Ставте, будь ласка, запитання. Я вас слухаю, пане Вадиме. Так, так, ми вас чуємо. Ви мене чуєте? Так, чуємо. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Пане Вадиме, слава Ісусу Христу! Така ситуація, чи дитина 4,5 роки, 15, і вчиться в ПТУ. Вони цю допомогу будуть мали? На дитину, та що 4,5 роки, буде соціальна виплата до досягнення 6-річного віку цієї дитиною у розмірі 1700 гривень. Але потрібно звернутися до місцевого управління соціального захисту з тим пакетом документів, який був озвучений от зараз в ефірі. Дякую за запитання. І підсумовуючи наш ефір, хочу, щоб ви ще раз нагадали, тобто фінансова допомога, яку отримують багатодітні родини у розмірі 1700 гривень, що потрібно робити родинам, куди потрібно йти? Нагадайте, будь ласка. Звернутися до місцевого управління соціального захисту з копією посвідчення багатодітної сім'ї і з копією свідоцтва про народження про дітей. І мати також з собою оригінали цих документів. І написати відповідну заяву місцевому управлінні соціального захисту. Дуже дякую вам за роз'яснення. І нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з директором Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Вадимом Боярським. До зустрічі в ефірі.